бо закінчились. І ми триматимемо цей жлобський офіс в облозі стільки часу, скільки знадобиться. «Пані, я перепрошую», – почав було один з чоловіків, вищий та грубший. Він коротко і заповадливо глянув у бік другого, стало б розуміло, хто тут хто. «Ні, це я перепрошую», – сказала Кароліна манірним голосом, зробила два кроки до помічника шефа і потягнула його рукав донизу. Він злякався. «Перепрошую», – повторила Кароліна вже від дверей. Вона сперлась на них спиною і стало зрозуміло, що шлях до відступу перекрито. «Перепрошую, що ваші корпоративні правила не викликають жодного бажання працювати у вашій фірмі. Але за місяці роботи доведеться розрахуватись». Чоловіки мовчали. Вони ще не отямились від цього несподіваного оксамитово стрімкого нападу. «Лічильник працює», – порушила тишу гостя. «У таксі». «А ми», – озвався я нарешті, – «курдупель у дорогих мештах». Кароліна встигла оцінити його мешти, відійшовши на відстань. Ми саме підійшли до цього питання. Щойно перед вашим приходом. Він поліз пальцями, сердельками у внутрішню кишеню піджака, відрахував кілька купюр, просягнув їх Кароліні. Вона перерахувала і передала Олегові. Шеф уже оговтався. Від його розгубленості не залишилося і сліду. «А у вас яка спеціальність?» На його самовдоволеній пичці грала усмішка, і він зробив котячий крок уперед, довірливо схилив голову набік. «Хочете запропонувати мені роботу?» – уточнила вона. Шеф багатозначно і повільно хитнув головою вліво-вправо. Припнутий до берега човник гойднувся на хвилях. Кароліна дивилась на нього і мовчала. Вона вміла тримати паузу. «Такі, як ви, нам були б не зайві», – першим озвався шеф. «Я з дітьми наразі працюю», – відповіла Кароліна. «Дякую за пропозицію». Вийшли з грошима та з речами. Добросовісний Олег встиг принести на роботу два довідники у супроводі байдужого погляду опасистого охоронця. Добре, що вікна виходили на внутрішнє подвір'я, інакше неодмінно за ними спостерігали б з вікон, де стоїть те таксі, у якому в заручниках діти без памперсів. Цей випадок мав розважити, а він лиш підірвав в Олегові впевненість у своїх силах. Вони ніби й посміялись, обговорюючи реакцію та обличчя шефа та його помічника, але настрій у Шехова пішов донизу. Чи міг би він впоратися без Кароліни? Не міг. Без її втручання не отримав би заробленого. Він подумки прокручував репліки та жести тієї короткої розмови і доходив висновку, що аргументи жінки шеф прийняв, бо вона вдалася до зрозумілого йому арсеналу переконання збрехати, деморалізувати, налякати. А добре зроблена Олегом робота для цього і не могла бути аргументом. Це, виявляється, не привід, щоб її належно оплатити. Лоха гріх не кинути. Такий у них закон. Кілька днів не вдавалося розрадити Олега. Вона і подумати не могла, що він такий вразливий. Мовчав, надзвонював кудись, розмовляв з київськими знайомими і нарешті за чиєюсь підказкою знайшов роботу за фахом. Кароліна проводжала його зі словами про те, що невдачі роблять нас сильнішими. Вони зміцнюють характер і таке інше. Олег зупинився на порозі, пригорнув її до себе, не давши змоги договорити. Дивний фатум переслідував Олега. Через два тижні, він не встиг навіть як слід увійти у справи, сталося банальне рейдерське захоплення невеличкої, але перспективної фірми. Колишні всі власники витіснили теперішніх
з якими перебували у стані війни. Приватна охоронна структура допомогла їм завести на фірму своїх людей і переконливо попросити провідних фахівців з команди конкурентів звільнити кабінети. Олег узявся було відновлювати справедливість, але в документах фірми ще від часів її створення були допущені двозначні трактування. Вони й зробили можливим перехід власності з рук у руки колишніх партнерів. Та й про справедливість, як він швидко зрозумів, не йшлося. Одні власники тиснули на інших, затягували у свою боротьбу без правил людей, які в будь-якому випадку залишаться ні з чим. Гору взяв той, хто хитріший, у кого більше зухвалості та грошей. Залишалося перенести з'ясування стосунків до залу суду. Але і суд мав документальні підстави, аби винести один з двох однаково законних вердиктів, який буде сформовано залежно від замовлення та кількості нулів у сумі гонорару. Після короткого, завзятого та безнадійного взагалі усе легковажно розтринькали. А що залишилось, розійшлося в один вечір. 540 гривень віддала в аптеці, сотню заплатила лікареві за консультацію, і тепер у гаманці лежала одна самотня гривня. Володимир Великий з купюри дивився із докором, стискаючи губи. Що буде, як завтра свавільна і непередбачувана Анна скаже, що маленькій Лесі більше не потрібна нянечка? Що вони робитимуть? За що житимуть? Намагалась не виказувати своїх страхів, усміхалась, робила Олегові уколи вранці і ввечері. Денні брала на себе пані Стася, яка приносила хворому гарячий чай з калиною і малиною. Їв він мало. Після щоденної роботи, а це могли бути і 2 години, і 8, Кароліна приносила додому свіжі продукти та газети з журналами. Відкладала в шухлядку стінної шафи хоча б 10, а якщо обставини дозволяли, то і 50 гривень. Тому мала в такий спосіб страх перед безгрошів'ям, він їй, мабуть, дістався з генами від мами. Олег ні про що не питав, він тепер усе більше мовчав. Лише одного разу перехопив руку Кароліни, поцілував її в пульс, як колись, «Пробач мені», і відвернувся до стіни. Кароліна лягла поряд, охопила зі спини руками, притиснулась до нього, але через деякий час відчула, що йому так незручно. Торкнулася долоною чола, температура була нормальною. Поцілувала в потилицю і піднялася сходами нагору. Олег поступово одужував. Вже й вставав, сідав за комп'ютер і навіть повеселішав після того, як Сашуня знайшов для нього роботу, яку можна було виконувати вдома за своїм ноутбуком. Робота не потребувала великих зусиль, оплату обіцяли мінімальну, хоча і без затримок. Треба було переглядати деякі угоди однієї фірми. Ця фірма вже мала сумний досвід суттєвого штрафу за якісь помилки в документах. Олег відчув себе краще і одразу взявся за роботу. Кінець осені та початок зими проминули, як короткі дні, швидко і непомітно. Коли з Олегом вчасно розрахувались, він зрадів,
ніби зірвав джекпот. І Кароліну це відверто подивувало. Він припускав, виходить, що його знову можуть надурити. Та оплата праці справді чимось нагадувала черговий обман. Олегові платили за мінімальними розцінками на рівні прожиткового мінімуму, проте піднесено пояснив він Кароліні, нічого особливого він і не робить. І час залишається, аби шукати солідну, доброплачувану роботу, а на перший випадок можна погодитись і на цю. Тільки треба жити трохи щадливіше. Наприклад, дивитися кіно вдома, а не в кінотеатрі. Чого ця загадка про кіно так зачепила Кароліну? До сліз. Вона сховалась у ванні і там виплакала свою здивовану образу. Жити ощадливіше? Та вони і так живуть ощадливо. За помешкання не платять, бо розплатились на кілька місяців наперед тим, що облаштували порожню кімнату. Але ж за комунальні послуги платити треба, особливо за дорогий газ, адже п'єць у них в кімнаті майже завжди гарячий, бо батарея парового опалення виявилась слабенькою, як для такої сирої осені. У ресторани чи кав'ярні вони вже теж не ходять. Вони взагалі нікуди не ходять, бо він хворіє, а вона зранку до вечора на роботі. І не їздять нікуди. Міцубіші Лансер стоїть під вікном, як прикутий кінь зі спутаними ногами. І черговий дощ змиває з нього шар задавненої пилюки. Кароліна почула кроки в коридорі, відкрутила кран, підставила під струмінь долоні, холодна вода остудила лице. А може воно і нічого? Просто рік добігає кінця, дні згасають, заледве почавшись, і ранки холодні, і вітер пронизливий. Треба протриматись, перечекати сезон сірих барв, а далі все буде біло і чисто, і все налагодиться. І що це на неї найшло, хіба Олег не кинув все, помінявши життя докорінно, хіба не витратив усе, що мав? І хіба він винен, що так усе складається? Ні, нічого страшного не відбувається, це просто тимчасові проблеми. Її не налякаєш тимчасовими проблемами. Кароліна вмилась холодною водою, закрутила кран, повернула рушник на їхній гачок і, кинувши оком у дзеркало, вийшла з ванної. У коридорі Генек. «Привіт, привіт!» Він затримав на ній уважний погляд. Вона вже майже проскочила до своєї кімнати, як почула в спину. «Завтра...» Остання фраза засіла скалкою в думках. Якщо мене вчасно відпустять з роботи, що вона щойно сказала, що це означає? Якщо мене вчасно відпустять з роботи, як може людина настільки залежати від когось? Планувати свої ранки, дні, вечори, планувати своє життя. Як можна, коли не знаєш, скільки доведеться працювати сьогодні? Якщо це рішення залежить не від тебе, то яка ти господиня свого часу? А ніяка. Бо чужа людина як схоче, то на 6 годин роботу дасть, а як не схоче, вже за годину кине. На сьогодні досить? Ти вільна? Я вільна, але ви тут до чого? До чого моя воля? І ви...
«Наскільки моїх годин ви розраховуєте завтра?» – сказала Кароліна Ані наступного ранку. Вона вибрала для цього запитання витримано нейтральний тон з арсеналу брата Роберта. «Я хочу спланувати свій день», – додала вона. «Що таке?» – насупила брови Анна. «Серце на мить стиснуло холодом, так і без роботи можна залишитись». «І нехай!» Бойове піднесення вже тягнуло її вперед. «Я лише пропоную визначатися напередодні», – безтурботним голосом, але впевнено повторила Кароліна. «Я хочу знати, на скільки годин ви плануєте займати мій час кожного наступного дня». Анна ніби не почула, мовчки попрямувала до кімнати. А звідти вже летіла Леся і повисла на Кароліні. «Дивись, скільки всього маємо!» В руках у Лесі пакет із печивом та хлібом. «І булку взяла!» З першими морозними днями вони видивлялись по парках замерзлих горобців та голубів. Грали у швидку пташинну допомогу та пересувний пташинний ресторан. Після прогулянки Анна відверто демонструвала своє невдоволення. Накрутила себе після ранкової розмови і вперше за весь час залишила гроші на полиці біля виходу. Завжди передавала з рук в руки. А тут вирішила нагадати, хто тут господар, а хто найманий працівник. «Так що в нас завтра? Коли початок і кінець?» «Коли кінець?» – запитала Кароліна з передпокою, бо господиня навіть не вийшла з кімнати. «З 9 до 2 пролунало за причинених дверей. «До побачення», – відповіла Кароліна і вийшла, заклацнувши за собою двері. Не минуло й кількох хвилин, як озвалась мобілка, висвітивши на екрані ім'я Анна. «Кароліно, ви забули гроші на полиці?» – роздратовано нагадала Анна. «Чи ви їх не помітили?» «Помітила», – Кароліна зупинилась. Від швидкої ходи голос міг звучати як схвильований, а їй не хотілося, щоб господиня сприймала бажане як дійсне. «Звідки я знаю, що це гроші для мене?» «Завтра заберете», – крижаним тоном озвалася Анна. «До побачення». «А нехай буде, що буде», – вирішила Кароліна. «По будь-якому випадку не пропаду». Наступного дня, всупереч очікуванням, Анна була як шовкова. На те була суттєва причина. Несподівано виникла можливість летіти з чоловіком в Об'єднані Емірати на 5 днів. І все залежало від того, чи погодиться Кароліна залишитися з малою, пожити в них у хаті. Анні доконче залежало на тому, аби не відпустити чоловіка самого. «Оплата погодинна?» – Кароліна взяла діловий тон. «Так», – зраділа Анна, – «плюс бонус за форс-мажор і за те, що доведеться готувати супи. Другі страви, розкладені на порції, лежать у морозильнику». На новину про чергування тривалістю у 5 діб Олег відреагував досить стримано. Пожартував, що приходитиме до дівчат на побачення у Стрийський парк. Кароліна чула голос Сашуні. Він теж з кимось розмовляв по телефону. «Що робиш?» – запитала Кароліна. «Сашуні показує мені старі фото тих будинків на Глібова, де ми були, пам'ятаєш? Віллу Цибульського та інше». Кароліна замислилась, тоді зателефонувала до Геника, ледве знайшовши в своєму довіднику його телефон. Геник зрадів. «Їдемо?» «Їдемо, але не сьогодні. Я залишаюся тут на 5 діб». «Шкода», – сказав Геник. «Добре, хоч на Новий рік будеш вдома». «Забула про Новий рік. Жодного передчуття свята. Самі робочі будні. Щойно починався листопад, і от уже грудень добігає кінця, сірий та морозний. Хоч би сніг випав, створив ілюзію казки.
Леся вирядувала весь час, поки Анна збирала валізу, вимордувала матір так, що та нагримала на доньку, а потім просила в неї вибачення і обіймала. А згодом вони ще раз посварилися вже на порозі. Поцілувавшись, розійшлись, одна роздратована і накручена, друга принишкла, шморгаючи носом. Щойно за Анною зачинились. Саме шишки, вирішили в парку, будуть сьогодні акторами в домашньому театрі. Знайшли Грубасика, Мацюньку, Чубатика та купку інших акторів. Залишалось скласти для них історію. Вигадували її разом, ідучи з крамниці, де Кароліна купила продукти для себе, пакет вівсянки, хліб, масло, пачку кави, яблука. Мала натомість намагалася нагодувати Кароліну своїми стравами, ділилася з нею тим, що було на її тарілці. Їж наполягала. Чого я маю сама їсти? А я теж хочу хліба з маслом. Дай мені хліба з маслом. Доводилося у ці дні лягати рано, заледве вклавши малу в ліжко. Постійне перебування з дитиною, попри все, втомлювало, забирало всі сили, здавалося голову до подушки і одразу засне, а сон не йшов. Уявляла собі, як цієї хвилини перед великими екранами у кінотеатрах, в м'яких кріслах сидять люди, регочуть, шурхотять попкорном, п'ють щось смачне, шкідливе, або танцюють у нічних клубах, музика гримить, білі порошини у світлі лазерного променя сяють штучними світлячками на темному одязі. Люди нахиляють голови одне до одного, щоб чути слова. Актори студентського театру репетирують свою п'єсу, ще й не розходились, бо куди в такий дитячий час? А що в неї зараз? І що чекає попереду? Вечір наповнюється гіркотою, самотою і німотою. Глуха тиша стоїть навколо, ніби вибило звук. Малі щось наснилося, вона різко схлипнула, тягла повітря у вісні та з повільним тривалим звуком випустила його, поплямкавши губами. Маленька товаришка зі спільних ігор, вона нагадувала їй Крісту, а іноді Амалію. Які вистави вони могли б ставити разом, чотирьох, і навіть малі Амалії діставалися б ролі другого плану, бо вона вже велика, їй 2,5 роки. Вона скучила за дівчатами, і за братом, і за Мариною. Цієї хвилини вона сумувала за Києвом, за Оболонню, Дніпром. На лесеному малюнку рядочок шишкових чоловічків на синій сцені. Можна пізнати Грубасика, Мацюньку, Чубатика і усіх руки, ноги, як прутики. Леся вибігла до Кароліни, тицнула до рук своє творіння. «Тримай, ось що сьогодні малювали акварельними фарбами. Вільна інтерпретація заданої теми», – усміхнулась до Кароліни викладачка малювання. Завданням було «Своя кімната». Леся намалювала театр. Вона сподобалась Кароліні. Ця юна викладачка з синьою фарбою на вказівному пальці та під носом.
«Це справді Лесина кімната», – сказала Кароліна. «Ми там натягуємо сині простирадло між двома кріслами і показуємо вистави. Вийшли зі студії просто в сонячний зимовий день, тільки без снігу. Лесі сподобалась тема «Своя кімната». Вона розпитувала Кароліну, як виглядає її кімната, і слухала, привідкривши рота, про старий п'єц з кахлями, стручками та вусиками з зеленого горошку, про високі вікна з мідними ручками, про другий поверх кімнати, куди можна піднятися 9 дерев'яними сходинками, спираючись на гладке поруччя. «Я хочу побачити твою кімнату». Леся зупинилась посеред тротуару, вивільнила долоньку з руки Кароліни, і вона вперто не надягала рукавичок. І Кароліна вела її то за одну, то за другу ручку, щоб вони не змерзли. «Ну, – замислилась Кароліна, – дівчинка не зводила з неї очей. Думаю, це можна влаштувати». І вони змінили маршрут. Усі мешканці квартири були вдома, окрім Геника. «Тато!» – Леся помахала рукою, побачивши Олега. «Ото вже мала артистка. Серед незнайомих дорослих Леся спочатку трималася ближче до Кароліни, а потім побачила Мураню, і від її скутості не залишилося й сліду. Вилізла на другий поверх у кімнаті Кароліни та Олега, лягла на горі, підперши обличчя кулачками, спостерігала кілька хвилин за життям вулиці. У неї вдома вікна виходили на тиху припаркову алею, а тут внизу торохкотіли трамваї, на підвіконні сідали голуби, Олег насипав їм хлібних крихт, вони крутили сизими головами, заглядали до кімнати. «Я тут залишуся з вами сьогодні», – вирішила дівчинка. Кароліна не сперечалась, знаючи, що години через дві Леся натішиться. Та вибухів. «Ще! Ще!» – кричала дівчинка. І знизу зловісно лунало «туп, туп, туп, туп». Олег знову був такий, як у Києві, на березі Дніпра, коли вони бавились з дітьми в піску. Зі сторінок, видертих з журналів, накрутив паперових літачків, подавав їх один за другим нагору. Винищувачі повертаються на базу. Леся скидала їх униз. Ті падали носом або спускались на підлогу повільними колами. Дівчинка була в захваті. Пані Стася нагодувала гостю своїм фірмовим борщем. Сашуня навчив грати в дурня і, попорпавшись у фотографіях, показав, як колись виглядала вулиця, на якій вона живе. «Раніше ми жили на вулиці Коперніка», підвела вона на Сашуню свої очиська. І Сашко знайшов кілька фото в вулиці Коперника, але Леся не пізнала свого будинку. Сашко розійшовся не на жарт. Розпівав польською два куплети давньої батярської пісні, і фонтанчик на Маківці пританцьовував разом із ним. «На улице Коперника файдулі, файдулі, файдулі!» Пані Стася на нього цитькнула, не дозволила доспівати. І все було б чудово, якби Леся знову не захотіла подивитися на вулицю згори.
занадто стрімко взялася долати ті сходи, зашпорталась і впала. Ревіла на всю квартиру, з жахом намацуючи гулю, що миттєво видулась на чолі, а дорослі на випередки прикладали до неї холодні ложки. «Хіба ж то справжня гуля?» – заспокоювала дівчинку пані Стася. «Скільки їх ще в житті буде? А це дурня, а не гуля!» Леся пішла додому маленьким однорогим козенятком, ще й заплакала. Семура не довела її до сліз. Втекла в останню хвилину, сховалась у кімнаті Геника, хоча мала би йти до Лесі в гості. Леся вистрибнула мамі на руки, щойно Анна переступила поріг дому. Притулилась до засмаглої щоки. У різнобарності лискучої гулі вже виразно домінував жовтий відтінок. «Що це?» – вигукнула Анна, відхиляючи голову дитини. «А нічого!» – махнула рукою Леся. «Дурня, а не гуля!» «Де ти впала?» – допитувалася Анна. «Тебе нудило?» Почувши, що Леся ходила до Кароліни додому, Анна змінилась в обличчі. «Я просила вас триматися хати», – вибухнула вона. «Я попереджала не виходити з дому вечорами, не водити дитину по сумнівних місцях, не годувати випадковою їжею». Вона відпустила малу, рішуче попрямувала до холодильника. «Що вона їла? Я все залишила в морозилці». Вона силою розчахнула холодильник, побачила там відкриту пачку масла і вихопила її назовні двома пальцями. «Ми не їмо такого масла. Звідки тут таке масло?» «Мала ж я щось їсти», – відповіла їй Кароліна. Відпочинок не пішов ані на користь. Нерви в неї були геть розшарпані. Вона легко зірвалася на крик. Чи варто їхати так далеко, щоб усі свої проблеми привезти назад? «Мамусю», – Леся спробувала захистити свою няньку, – «мені гуля не болить, і нам було добре, весело. Послухай, послухай, я пісню, яку знаю». Дівчинка набрала побільше повітря у легені і артистично заспівала щодуху. «На вулиці Колонтая, файдулі, файдулі, фай, біла баба поліцая, файдулі, файдулі, фай». Вона тупнула ногою у підлогу і з розтяжкою, зі щирим почуттям вивела: «Холєра!» «Зая!» – вмить заспокоїлася Анна. «Іди на, зая, в свою кімнату, я там дещо тобі привезла». І коли дівчинка зникла за дверима, повернулась до Кароліни. Дві вертикальні зморшки пролягли на чолі. Від гніву чи від надміру засмаги. Її промова була лаконічною. «До побачення. Завтра можете не приходити. І подякуйте, що не висуватиму до вас претензій». Ні, старий рік не міг закінчитися на цій сумній ноті. По дорозі додому Кароліна нарешті відчула – новий рік наближається. Залишається кілька годин, і в них сьогодні вдома буде свято. На тривайній зупинці в якогось дідуся купила маленьку ялинку, зібрану із справжніх пахучих гілок, аж надто густу. У крамниці на сусідній вулиці цукерок у яскравих обгортках, шампанське, курку та чорнослив. І вже вдома згадала, що геть забула про мандарини. Не потрапили вони їй на очі. Новий рік зустріли удвох. Біля ялинки, прикрашеної
до батьків. Повернулись до Львова, а свята тривають. Від Романа до Йордани український Рамадан, посміється Сашуня, відпочивайте, люди. Кароліна пам'ятає свої записи, плани на майбутнє. В нотатнику київського періоду. 1 грудня Романа і так до 19 січня, уточнює Сашко, тому з роботою, Олеже, і не потикайся. Шукати її зараз марна справа. Навіть ті, хто її має, не працюють. Попустіться. А студентський театр працює, нагадує Генек. Репетиції тривають. «Підеш нарешті?» – запитує Генек. «Вже всі відмовки вичерпались». «Піду», – погоджується Кароліна. Вони спізнились, хоч вийшли завчасно. Генек мовчки показав, куди пройти, скрадаючись, щоб не заважати. Зробили кілька кроків до першого ряду громістких і грубо пофарбованих школярських парт, опустились на лавку неподалік від принишклих хлопців та дівчат. У старій аудиторії амфітеатром з доброю акустикою, високими арками вікон та стелі, зі штивними меблями минулого століття було де репетирувати. Біля дошки. Там можна і масові сцени проганяти. Місце дозволяє. Натомість у ці хвилини там розігрували сценку лиш два актори. За ними спостерігали глядачі, актори театру та їхні друзі. Довготелеса дівчина з русявим волоссям до талії, прозорими очима кольору води, та невиразним голосом грала роль обманутої та розчарованої героїні. Це було зрозуміло з монологу, з яким вона зверталась до мовчазного хлопця. Але далі цієї мізансцени діла не пішло. Ще раз байдуже вимовляв чоловік, що сидів на першій парті. У джинсах та картаті сорочці, з накрученою на шиї арафаткою, він міг би виглядати молодшим за свої роки, якби не довге волосся з чубчиком у стилі 80-х років. «Ще раз», – безмоційно озивався він, і дівчина-русалка повторювала свої репліки, з кожним роком усе гірше і гірше, поки не замовкла. «Оля, в чому річ?» – зістрибнув з парти режисер. «І чому річ, я тебе питаю?» «Ну, я ж пояснюю, що тут складного, скажи мені». Він виходить, арафатка гойднулась у бік нерухомої фігури хлопця. «Ти мовчиш, просто дивишся і мовчиш. Та ж витримай ти паузу, не починай говорити одразу. Тупо полічи про себе повільно, вдумливо, раз, два, три. А тоді починай, і не треба цього космічного трагізму. Я тебе прошу, говори це буденно. Воно там і страшно, що буденно. Не треба цього пафосу. Він тут зайвий. Я не розумію, чого ти хочеш». Фальцетом злетів голос дівчини. «Вже знову змінилась концепція? Я роблю, як ти казав, точнісінько, як ти казав. А воно знову не так. Зараз почнеться істерика», – подумала Кароліна. «Ану сядь», – гримнув режисер і рішучим жестом послабив вузол арафатки на шиї. Дівчина, ображено смикнувши підборіддям, зробила кілька кроків убік, притулилась до парти. Режисер показав хлопцеві рукою «стань туди». Хлопець позадкував, зупинився, слухняно здійняв очі на режисера. Той дивився на нього сумним поглядом, трохи нахиливши голову. В аудиторії стало тихо-тихо. У Кароліни від цієї тиші зашуміло у вухах. І тоді режисер заговорив. Тільки так і варто було вимовляти ці слова. Вони звучали як найправдивіша правда, незважаючи на те, що цей чоловік говорив від імені жінки. Він замовк.
поправив шалик, і очікувана істерика таки не забарилась. Русалка розрівілася. «Ти геній!» – вибухнула риданнями русалка. «Ти геній, а я ідіотка!» Якби це був епізод з майбутньої вистави, Кароліна визнала б гру перечудовою. Обличчя русалки зробилось дитячим. Сльози котилися срібними кульками. Вона захлиналася потоком слів і зовсім не думала про те, гарна вона чи ні. Навряд чи їй вдасться повторити, почути, побачене. А я, Кароліна, могла б зіграти той епізод, що показував режисер. Якби вона його зіграла, повторила б його точнісінько так і навіть краще. Краще? Саме так. Тому що це монолог жінки, яка хикнула, усвідомивши власну зухвалість. І самовпевненою усмішкою підтвердила свій висновок. А збоку ця усмішка могла видатись насмішкою над актрисою, яка не вміє тримати себе в руках. Повертались додому в тиші нічних вулиць. Опуклої значими, як пацьорки, що їх нанизують одна за другою на міцну шворку. «Так, стій!» – сказав під їхньою брамою. «Зараз тобі щось покажу. Я йду звідси, ти звідси. Зупини мене реплікою. Це ти? Просто виходиш. Це ти і все. Ти граєш у цій п'єсі? В ній ще ніхто не грає. Немає ще такої п'єси, і це взагалі не суттєве наразі. Подай мені репліку, чуєш? А звідки вона йде і куди, хто вона? Я маю знати її, бодай щось про неї. Це не має значення, просто підіграй. Покажу тобі один класний монолог. Хоча, ну що там у них було? Симпатія була, він зник. Вона нічого не знала. Та що там, любила вона його. І от випадкова зустріч під її будинком. Він насправді йде до неї, але вона про це не знає. Поїхали. Кароліна крутнулась навколо себе, зробила два кроки з брами, обличчя вгору, вираз такий, ніби їй щойно в око потрапила перша крапля дощу. Блискавкою на сумці вжик попорпалася у нутрощах, витягла звідти уявну парасолю, кілька точних пантомімічних рухів, і от вже тримає над головою розчахнуту парасольку, відхиливши її назад за спину. Нейтральний вираз обличчя, воно ще не нічого не вражало, а тепер з острахом застигає, бо побачила його, мовчки дивиться на Генника. «Це ти?» – каже. Від несподіванки Генник втрачає цікавість до того, що хотів їй показати. «Кароліно», – він збирається з думками, – «ти грала десь, в якомусь театрі чи студії?» Йому спадає на думку, що вона його надурила, розвела, що в усіх розмовах про театр вона лише вдавала наївну непосвяченість. «У рекламному ролику», – каже вона. «А що не так? Погано чи довго? Давай ще раз спробую». «Давай», – погоджується він. І з брами випорхує зовсім інша героїня, імпульсивна та жвава. Вона мало не збиває Генника з ніг, різким рухом відводить пасмо волосся від обличчя, складає дитячим жестом пальців кулачок
на підборідді. Це ти на видиху. Це зовсім інше, це ти. Генек мовчить, він шокований. Ще раз, каже він, і обом спадає на думку паралель з нещодавньою репетицією. Кароліна робить два кроки в браму, виходить з неї, голова опущена, дивиться під ноги, обминає Генека, зупиняється і невпевнено озирається, як ніби почула знайомий парфум, і каже просто без запитальної інтонації, лише констатуючи факт. «Це ти!» «Охрініти!» – каже Генек. «Охрініти, Кароліно! Завтра покажемо космосу усе це від початку і до кінця, усі варіанти!» «Якому космосу?» Він пояснює, що космос – це той режисер в Арафатці, його так називають за любов до слова «космос» та похідних від нього. І за подібність на героя фільму «Бригада» вона що, не зауважила цього? Слухай, Генеку, у Кароліни до хлопця пропозиція є. Ти не міг би зробити одну річ? Яку з готовністю озивається він? Ти не міг би замінити своє улюблене слово якимось іншим подібним, скажімо, оніхріти? Принаймні, коли ти зі мною. У мене не такого роду лексику від близьких людей, неадекватна реакція. А, радіє Генек, заскочений формулюванням від близьких людей. Ну, не знаю, не можу тобі цього обіцяти. Спробую. З кухні лунали голоси, там співали чоловіки і жінка. Вони звичайними, а вона дуже високим голосом, ну, просто колоратурним сопрано. Тріо злагоджено виводило. Ой, ти, дівчина, з горіха зерня, спершись головою на кулак. Олег, який не знав слів пісні, майже синхронно з Сашуною та пані Стасою, активно ворушив губами. Тебе, ведучи, любити мушу. Він зніяковів, зустрівшись поглядом з Кароліною. Охр... сказав Генек, коли всі замовкли. Згоріхіти. Його переінакшене слово оцінка прозвучало цілком переконливо. І повторив, перезирнувшись з Кароліною. Згоріхіти можна. Так нормально звучить? Повільний поворот голови Олега та вичікувально байдужий погляд засвідчив йому, не подобалася ні ця репетиція, на яку він відпустив Кароліну до глибокого вечора, ні невідомого походження блиск в очах Кароліни, ні надмірно піднесений голос Генека. «Ходімо спати», – тільки й зранив Олег. З усіх їхніх ночей це була перша без слів, без ніжності, без магії доторків, суцільна механіка руху. Олег намагався взяти реванш, не помічаючи, що нічого не набуває, а лише втрачає у цій прямолінійній жорсткій затятості будь-що довести свою перевагу, своє право на цю жінку. У розпал бездушних любощів Кароліні спало на думку, що вона гратиме в тій виставі, репетиції якої вона бачила сьогодні. Раніше в такі хвилини вона ні про що не думала. Мозок відключався, панували лише відчуття та фантазії. Вибухали в кожній клітині імпресіоністичними барвами. Іноді це був нестримний сліпий політ на запаморочливій висоті серед молочних хмар, аж поки не давалося чути наближення грозової хмари. І вона влітала в неї в той момент, коли весь простір навколо і всередині починав вібрувати і пострелювати електричними зарядами, які раптом осідали мурашками вздовж стегон, і небо стрясало від зіткнення протилежно заряджених сутностей. Яскраві спалахи внутрішнього світла
супроводжувала тимчасова глухота, правдива втрата сприйняття сторонніх звуків. Хтось міг зайти до кімнати, вона б не почула. Так було ще зовсім недавно. А тепер вона зауважувала гру вуличного світла на віконній шибі і чула шум запізнілого трамвая і легке постукування у підвіконня перших важких клаптів вологого снігу, нічної хляпавки, яку вона накликала своєю уявною парасолькою. Космос слухняно дивився, що йому показували. Було помітно, що на нього це не справляє очікуваного враження. «Ну, можемо спробувати. Як тебе звати?» «Можемо спробувати тебе, Кароліно, у другому складі на роль попутниці замість Гані». Ганя з історичного, як висловився Космос, невчасно завагітніла. А Генек доволі переконливо збрехав, що дівчина, яку він привів, ходить на підготовчі курси, що вона вступатиме до їхнього університету, що вона вже практично студентка-першокурсниця. Якість цієї омани вибиратиметься згодом, він не знав, його це не надто цікавило, адже, на його думку, мета заслуговувала на те, аби йти навпростець, не рахуючись із такими дурницями. Але Кароліна, заради якої він старався, не виправдала його сподівань. Сьогодні вона виглядала зовсім по-іншому. Не було в її грі вчорашнього магнетизму. «Що з тобою?» – накинувся він на Кароліну в перерві. «Що сталося?» Кароліна лише відмахнулася. Вона розгубилась. Розгубилась і все. Ні, їй не заважав погляд Космоса. І увага всіх, хто на неї дивився, не заважала. Просто всередині було холодно і порожньо. Ніщо не ворухнулось, не розбурхало піднесення, не пішло вгору веселим куражем. Причина була в ній. Тому і зла була на себе, але водночас і раділа. Вона все ж таки отримала роль. Вона ще покаже, на що здатна. Тепер Кароліна намагалася швидше від Олега заснути. Чоловік, який протягом дня не викликав емоцій, не міг і вечір зробити чутливим. Ще трохи думала вона, і перетворюсь на, як там у коханці леді Чаттерлей, на скорботну собу. Видання книжки було старе, з обтріпаними куточками та залитими чорнилом сторінками. На обкладинці профіль дівчини в капелюшку капорі. Кароліна згадала свою стару звичку, розгорнула книжку навмання і розреготалась. «О!» – ридала Кері. «О! О!» «Ні, дайте спокій, такого вона точно не читатиме. Якась дешева мелодрама ця сестра Кері, мило початку минулого століття. Книжки старіють і вмирають, як усі живі творіння. Мало кому судиться пережити рвесників і опинитися поміж довгожителів». Кароліна все ж розгорнула книжку на початку, цікавість взяла гору. Друга спроба виявилась вдалою. Дівчину звали Кароліна, домашні звертались до неї у писливо зменшувальній формі Кері. «Цікаво, – подумала Кароліна, – мене чомусь усі завжди називали лише повним ім'ям. Може тому від самого дитинства і почувала себе дорослою. Кароліна і ніяких там Каря чи Ліна, аж дивно. Ну гаразд. А та книжкова Кароліна Кері їхала зі свого провінційного містечка в Чикаго до своєї сестри. Зробила собі чай і вмостилася з ногами на канапі. Вона читала під завиванням хурделиці за вікном деякі сторінки, продивляючись по діагоналі, підсміюючись з окремих ліричних відступів та позіхаючи на затягнутих діалогах.
Але щось тримало її у цій книжці. Що саме? Певні паралелі? Кароліна ще не знала, що цей момент пізнавання є одним із найдивовижніших у літературі, коли вигаданий персонаж поводиться як живий і робить часом ті самі помилки, і шукає виходу з подібних ситуацій, і з його вразливістю, страхом перед необхідністю діяти, з його мовчазним прийняттям ситуації і песимізмом, який ще недавно був йому чужий. Олег здригнувся від несподіванки, побачивши на тлі вечірнього вікна темний профіль. Кароліна сиділа в сутінках, не вмикаючи світла. «Кароліно!» – покликав він. Вона підбігла до нього, притиснулася чолом до його неголеного підборіддя. Її обличчя було мокрим від сліз. «Що сталося? Що ти робила?» «Читала. Що читала?» «Сестру Кері. Ти читав сестру Кері?» «Не пам'ятаю. Мабуть, ні». «Чи так?» «Не пам'ятаю. Чого ти так перейнялася?» Олег знову був таким, як колись, ніжним, уважним, і від його голосу знову теплішало в грудях. Вона знову потайки кидала на нього погляди, коли він не бачив, спостерігала за його рухами та виразом обличчя. «Ні, він не такий. Він виборсається, все буде добре, треба лише трохи почекати. Лише трошки допомагати, але як?» Голос у слухавці бринів від радості. «А то вже ти сховалась, так сховалась, Кароліна!» Характерне м'яке «Р» з піднебіння. Хлопець з їхньої школи Вітька з філологічного. «Тобі Оля перша не передавала, що я просив зателефонувати?» «Коротше так, дзвони на телебачення. Вони тебе шукають. Хтось там побачив сюжет з форуму, той, де ви з дівчатами потрапили в кадр, і попросили тобі передати цей телефон». «Хто попросив?» Кароліна мало що зрозуміла і не знала, що говорити по тому телефону і до кого звертатись. «Там таке, конкурс на ведучу. Нам з телебачення передавали цей номер для тебе. Тебе шукали 3 дні. Може, воно вже і запізно, а може і ні. Коротше, записуй». Зібралась з думками і набрала номер. «Слухаю», – звався голос, незрозумілий жіночий чи чоловічий. «Це Кароліна Кужвій. Мене просили зателефонувати на цей номер». «Хто просив?» «Це телебачення?» «Так. Я з приводу конкурсу. Вам ведучі потрібні?» «Так і кажіть. Ви записані? З ким ви говорили? На коли вам призначили прослуховування?» «З телебачення телефонували в оргкомітет форуму видавців». «А, перебив Кароліну голос унісекс. Зрозуміло. Ви та дівчина-волонтерка, вас Тарас Степанович шукав. Ви б ще день почекали, і вже ніхто б вас не дивився. Приходьте завтра на 8. І їй докладно пояснили адресу і як туди дістатися. Як сидів зранку перед монітором комп'ютера, так і далі сидів. Голова набік, волосся скуйовджене. «Ти що, не вставав від компа? Ну що ти хочеш, Кароліно?
знову в поганому настрої, навіть не намагається приховати роздратування в голосі. Вона перевдягнулась, пішла на кухню, зробила два горнятка чаю, повернулась до кімнати. «Ніфіга собі!» Олег намацав вушко горнятка, не повернувши голови. «Що там?» – запитала Кароліна. «Угу», – пробурмотів Олег. «Пішли погуляємо». Підійшла до вікна. Сині сутінки огорнули місто у світлі машинних фар та вуличних ліхтарів, мерехтіли дрібні морозні блискітки. «Пізніше», – відповів Олег. «Що з ним?» – дістав, як пані стався страх перед сходами. «Не витягнеш його з хати, а може та фобія передається повітряно-крапельним шляхом, як грип?» «От послухай», – каже Олег. «У 1944 році газета «Дейлі Телеграф» надрукувала кросворд, що містив усі кодові назви секретної операції з висадження союзницьких військ у Нормандії. У кросворді, чуєш, були зашифровані слова «Нептун», «Юта», «Омаха», «Юпітер». Розвідка кинулася розслідувати витік інформації. «І що ти думаєш?» Олег озирнувся. Обличчя його було цілковито безтурботним. «Кросворд уклав старенький шкільний учитель. Випадковий неймовірний збіг. Трапляється ж таке? У житті повнісінько неймовірних збігів», назвалася Кароліна, «тільки не всі їх помічають». Вона помовчала, спостерігаючи, як Олег зацікавлено читає, щось гмикає та усміхається, посьорбуючи чай. «Послухай, до мене з телебачення дзвонили». Він кивнув, весь був на сайті, що повністю поглинув його увагу. «Олеж, чуєш?» «Угу». Він не слухав її. Вона розгорнула сестру Кері посередині і з силою згорнула книжку. Сухий оглушливий звук змусив Олега. Одні й ті самі від літа. Двадцятку з бляшанки у кишеню, про всяк випадок, недарма відкладала потроху в коробку з-під печива зі своїх щоденних заробітків. На що б вони зараз жили, якби не цей вже майже порожній недоторканий запас? Причинила двері. Олег навіть не врухнувся. «Ти куди?» Геник у коридорі зав'язував шнурівки. «Пройдуся. В якому напрямку?» «Праворуч. Або ліворуч». «Та пішли зі мною», – запропонував він. «Мені треба в хоспіс занести передачу», – тітка доручила. «А тоді пройдемося до кінця Котляревського, а звідти на Чупринки і назад. Нормальний план». Їй було все одно, куди йти, а хоспіс вона й не знала, був за 5 хвилин від дому. Лише перейшли трамвайну колію і трохи піднялися вгору вулицею Котляревського. У пакеті, зібраному тіткою, Генек ніс різдвяні смаколики, кілька мандаринок і пляшку мінеральної води. Жінка, яку вони провідали за дорученням пані Стасі, була майже безтілесною, висохлою, маленькою, як дитина. У кімнаті стояло важке повітря, і було чути свистячий звук надсадного дихання. «Це твоя дівчинка, Геню?»
– запитала жінка, голос у неї був теж дитячий. «Ого», – відповів Генек і стиснув Кароліні пальці. Вона і не збиралася їх забирати або заперечувати, бо жінка слабо усміхнулась, вона хотіла це почути. Жінку звали Віра Петрівна, вона теж була колись бібліотекарем, працювала разом з пані Стасею. Одного разу пані Стася навіть побувала тут, героїчно спустившись сходами свого будинку, але дістала від тої події неабиякий стрес. Їй струсанула зустріч з людиною, яку хвороба змінила до невпізнання. І ті 20 хвилин, впродовж яких вона долала сходи, обливаючись потом, пані Стася була певна, що ось-ось неодмінно впаде, але якось минулося. Вона спиралася на руку Генека, він вивів її мокру і тремтячу, одурілу від напруги у браму, і там, перш ніж рушити далі, вона мусила покласти собі під язик таблетку від серця. Легше було б, сказала, пройти по канату над прірвою, аніж спуститися сходами, які Генек долає щодня у кілька стрибків і навіть над тим не замислюється. Більше тітка на такі подвиги була неспроможна. Натомість племінника раз у раз відправляла відвідати хвору товаришку. «Я почищу вам мандаринки», – запропонувала Кароліна, і жінка мовчки кивнула. Кімната наповнилась цитрусовим ароматом. «Не викидайте шкірки», – тихо сказала жінка. Кароліна залишила їх на тарілці поруч із жовто-рудими часточками. Жінка тримала одну у висохлій руці. Її пальці ледь помітно рухались. Їй не потрібна була допомога. Вона лише хотіла торкатися соковитої м'якоті, вдихати аромат життя. Почищені мандарини, їхній запах нагадали Кароліні про те, як давно вона лежала у ванні в оточенні помаранчевих квітів. У львівській квартирі вона користувалася лише душем, а цитрусові купання залишилися у минулому. Олег сидів, відкинувшись на спинку крісла і заклавши руки за голову. На ліктях випинався розтягнутий трикотаж домашньої ковтини. Ще трохи і рукави його светрів торочимуться, як у Сашуні. Навушники надійно затуляли від нього світ, давали можливість нічого не чути і не помічати навколо. Його дедалі частіше можна було бачити за тою щільною огорожею з чорних кругляків, що боронили його від дійсності. Від ранкової пригніченості на обличчі не залишилося і сліду. Йому було зараз добре. На екрані миготіли важкі черевики американських піхотинців, багнюка, мокрі футболки та колючий дріт, і, мабуть, лунала музика, бо Олег чомусь тоненьким голосом з комічними руладами підспівував, демонструючи повну відсутність слуху, аж поки Кароліна пізнала «О-о-о! In the army! Now!» Це був не фільм, музичний кліп. Піднялась нагору, накрилася ковдрою і спробувала заснути. Їй заважав спів Олега. Потягнулась по беруші, який видають у літаках під час тривалих перельотів. Восени Олег знайшов у бардачку свого авто авіанабір. Гнучку –